з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Ми продовжимо боронити свободу та незалежність України на всіх фронтах. Про головні події на цю годину – далі. У лікарні помер 71-річний чоловік, який постраждав через ракетний обстріл серед міста Дніпра. Медики кілька днів боролися за його життя, але отримані травми виявилися надто важкими. Про це у телеграм-каналі написав голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Нагадаємо, в ніч проти неділі 11 вересня армія агресора вдарила ракетою по житловому кварталу міста. В результаті атаки було понівечено 15 об'єктів, понад 30 житлових будинків, 4 адмінустанови, 11 автівок, торговель та бізнес-центри і котельня. Під час ракетного удару постраждали троє – 37-річна жінка та 27-річний чоловік. Але найтяжчі поранення були саме в літнього чоловіка. Сьогодні всю ніч від обстрілів окупантів потерпав Нікопольський регіон Дніпропетровщини. Рашисти нанесли 6 ударів, повідомили в обласному управлінні ДСНС. По Червоногригорівській, Марганецькій громадах та Нікополю гатили з ураганів, градів і важкої артилерії. Понівечені понад 20 об'єктів, зокрема житлові будинки, спортивні заклади та мережі газопостачання і електропостачання. На щастя, обійшлося без постраждалих. Через ворожі обстріли пошкоджено 16 багатоповерхових та приватних будинків, 13 господарчих споруд, стадіон та газогони. Інформація щодо руйнувань зараз уточнюється. Водночас голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко повідомив, що окупанти обстріляли Нікополь з ураганів касетними боєприпасами. Цю інформацію надали в обласному ДСНС. Тому місцевих жителів просять бути дуже уважними і обмежити сьогодні перебування дітей на вулицях. Голова РВА наголосив, якщо побачили на вулицях елементи, подібні до зображених на світлинах, негайно викликайте поліцію та рятувальників і в жодному разі до них не наближайтесь. Зараз пошуком і знешкодженням касет займаються фахівці. Понад 34 мільйони гривень коштувала державі службова недбалість екс-начальника колонії на Дніпропетровщині. За даними слідства, він допустив скид твердих побутових відходів до котловану на прилеглій території. Керівник виправної установи знав, що сміття, яке утворюється під час роботи підприємства, несанкціоновано викидають і зберігають у відкритому ґрунті. Ці дії призвели до засмічення побутовими відходами навколишнього середовища. Поліція порушила кримінальну справу за фактом службової недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Екс-керівникові колонії повідомили про підозру. Триває досудове розслідування. Взяв слухавку, залишився без фінансів. Поліцейські Кам'янського накрили шахрайський кол-центр. Там щоденно працювали зо 20 операторів, які робили сотні дзвінків. Вони телефонували і під різними приводами виманювали гроші у довірливих громадян. Офіс був у нежитловому приміщенні. Правоохоронці провели обшук, вилучили ноутбуки, мобілки, комутатори, веб-камери та чорнові записи. Все вилучене направили на експертизу. Поліція відкрила кримінальне провадження. Наразі триває досудове розслідування. Слідчі встановлюють всіх причетних до незаконного бізнесу та загальну суму завданих збитків. Теплове господарство Дніпра готують до можливих викликів взимку. У теплопунктах одного з найбільших комунальних підприємств-постачальників тепла капітально відремонтували 35 котлів, встановили півсотні енергоефективних насосів, замінили теплові мережі та ізоляцію. Вже готова обігрівати дніпрян і одна з найпотужніших котелень міста. Вона постачає тепло до майже 100 об'єктів – це житлові будинки, медзаклади, школи і дитсадки. Торік тут реконструювали димову трубу. Цьогоріч на насосній станції змонтували нове обладнання. Воно вдвічі потужніше та енергоощадне. Це дозволить зекономити до 15% електроносіїв. При підготовці копального сезону на даній котельні виконано гідравлічні іспити були, чистка двох котлів, це ми кожен рік робимо, от, здали діагностику двох котлів, тим більше котли середнього давлення, от, і отаплюють весь масив. Аби підстрахуватися в новому опалювальному сезоні, капітально відремонтували й додаткову котельню. Збудована 40 років тому після комплексної модернізації потужностей, вона нині має одну з кращих в країні автоматичних систем управління. У котельні будували фактично все наново – двигуни, насосне обладнання, фільтри та резервні накопичувальні баки. Завдяки сучасному обладнанню технологічними процесами можна управляти дистанційно. Водночас за потреби можна перейти і на ручне керування. Для запуску котла потрібно натиснути лише
лише одну кнопку. Завдяки проведеним роботам переход з одного джерела тепла на інший буде нескладний. В дуже стислі терміни можна буде його провести. Це все заплановано і спрогнозовано. На 98% Дніпро вже готово до опалювального сезону. Осталось тільки, може зробити зовсім-зовсім такі маленькі роботи, але все вже готово, і насоси, і котли. Мені доповідають, що все буде добре. Стримано оптимістичний сценарій проходження опалювального сезону. Дніпро витримає. Одні підмітають, інші згрібають листя. У Дніпрі офіційно безробітні можуть отримати додатковий дохід. На ці виплати за міською програмою до кінця року виділили понад 1 300 000 гривень. Одна з локацій, де тимчасово непрацевлаштовані, зараз наводять лад – Новокодацький парк. Місцеві результатами їхньої роботи задоволені. Тут дуже велика зелена територія, велика зона, яка потребує дуже багатьох зусиль, щоб тут було комфортно знаходитись. Ну, останнім часом дійсно і травичка покошена, і всі доріжки виметені, дуже-дуже чисто. Такі направлення на громадські роботи безробітним дають у центрі зайнятості. Там охочих попрацювати і підзаробити ознайомлюють з обов'язками та заробітною платою. Взагалом це прибирання, привести до ладу територію, приведення її до відповідного стану. І оплата здійснюється в розмірі мінімальної заробітної плати, яка складає 6500 гривень. Зараз з жовтня вона буде більше. На цей час близько 60 осіб вже відпрацювали на території парку Новокодацький. Розуміємо, що в зв'язку з збільшенням фінансування на цю програму до кінця року ця цифра може сягнути близько 100 осіб. Інформаційна толока для педагогів. У Дніпрі понад 3000 вихователів дитсадків пройшли тренінг з основ дистанційного навчання. Усе для того, аби дистанційка не лише давала плоди в освіті, але й могла вдало соціалізувати маленьких учнів. За 2 тижні курсу педагоги вивчатимуть, як забезпечити дітям комфортний перехід з дитсадка до школи, знайти підхід до малечі через монітор комп'ютера, а також дізнаються про новітні методики та форми роботи з дистанційкою. Тренінги для освітян проводитимуть у змішаному типі, як офлайн, так і онлайн. Залучатимуть професійних спікерів, які допоможуть освоїти інтернет-платформи. Завдяки таким тренінгам освітяни якісно та швидко перейдуть в онлайн-формат роботи. Це є тренінги, це обмін досвідом, це є рекомендації, які ми будемо надавати закладам дошкільної освіти. Працюватимуть будуть спікери з України, спікери з області Дніпропетровської. Це будуть працювати спікери освітньої траєкторії, фахівці. І юристи працюють, і психологи працюють з освітянами. Взагалі окрема історія у нас – це навчити працювати на дистанційних платформах. Це дійсно унікальний захід, він проводиться вперше, саме для дошкільників. І ми очікуємо на зустріч з найкращими спікерами України, на знайомство з новими методиками, формами роботи, інноваційними технологіями, як правильно організовувати дистанційну роботу. І до новин спорту. Дніпряни вибороли золото і бронзу ветеранського чемпіонату світу із дзюдо. Змагання у Кракові зібрали майже 900 спортсменів із 60 країн світу. Вік учасників – від 30 років і старше. Солідне представництво мала й Україна – 38 атлетів. У складі національної збірної відзначилися і майстри татамі Дніпра, які здобули 2 нагороди. Чемпіоном світу у вазі до 90 кілограмів став Віталій Дудчик. На шляху до золота він провів 5 поєдинків. Сергій Гладкий став бронзовим призером світової першості у вазі понад 100 кілограмів. Загалом за 4 дні змагань у Польщі українська збірна виборола 8 медалей – 2 золоті і 6 бронзових. На цьому я з вами прощаюся. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Бажаю вам міцного здоров'я, сил та бадьорості попри хмарний день за вікном. Дякую, що залишаєтесь з відкритим. Слава Україні!